Після досягнення Україною незалежності надзвичайно гостро постала необхідність наукового та ідеологічного обґрунтування права нашого народу на власну самостійну державу. Так, зараз ми знаємо, що незаперечним доказом є те, що українці – це східнослов'янський народ. Але стосовно часу і місця його виникнення, думки фахівців різних шкіл різняться. За однією з версій, українці як народ виникли ще за часів Трипілля у 4-3 тисячолітті до нашої ери, або давніх аріїв 2 і 1 тисячоліття до нашої ери. Прихильники ж іншої теорії стверджують, що предками сучасних українців були народи-вихідці з Азії – скіфи, сармати, гуни, хазари, печеніги, половці та інші. Перераховувати всі наукові припущення щодо виникнення нашої нації у нас, мабуть, не вистачило би ефірного часу. Тому про давню історію української цивілізації ми вирішили розпитати у доктора політичних наук Валерія Бебика. Він уже в нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. І насамперед хочеться все ж таки дізнатися, з яких тисячоліть бере початок наша українська нація, на вашу думку. Ви знаєте, дуже слушно вийшло так. Ми якраз знімаємо зараз фільм «Український неоліт. Дві крапочки зародження нації». Так? Вся справа в тому, що існує дійсно ціла купа версій, значить, і більшість з них неправильні, які ви сказали. Наприклад, китайські археологи переконані, що китайська нація зародилась в епоху неоліту. Так? Неоліт – це приблизно 10 тисячоліття до нашої ери, 2 тисячоліття до нашої ери. Тобто десь у цьому проміжку. Ну, власне кажучи, вони мають рацію, і якщо екстраполювати ці думки, то дійсно перша людина на території України з'явилась десь 1 мільйон років тому. Ну, принаймні те, що археологи знайшли. Я так думаю, що вона і більше знайшлася. Це село Молодове Закарпаття. Тобто це карпатська наша цивілізація, і вперше там були розкопи зроблені. От, цікавий такий момент, що з того часу не було на території України, так, були часи раніше, і Сарматське море колись було, і так далі. От, но це було дуже-дуже давно, до того часу, як з'явилася людина. І от з того часу не було такої повені, яка б затопила і знищила все людство. Так? Не було зледеніння, яке б повністю все, так би мовити, виморозило. Тому що льодовик, самі такі гірші варіанти, зупинився на лінії Львів, Київ, Суми. Тобто те, що на південь, там, де якраз наші чорноземи, то там життя було. Ну, принаймні, археологи говорять, що як мінімум 40 тисяч років тому людство не мінялося. Тобто ядро етносу не мінялося. Як вони себе називали, ми не знаємо насправді, тому що писемність з'являється тільки на межі 2 і 1 тисячоліття до нашої ери. Але те, що генетично оті люди, які жили тут тисячі років тому, ну, зокрема, як мінімум, часи неоліту, то це наші предки, і в них тече, в нас тече їхня кров. От, і це підтверджується археологічно, до речі. Ну, наприклад, де знаходять? Цивілізація Кам'яної могили. Тобто це Запорізька область, Мелітополь. Це 22-23 тисячоліття до нашої ери. Наш рідний Київ. Дві археологічних стоянки, які говорять про те, що Києву набагато більше років, ніж ото йому написали колись в політбюро ЦК КПРС. Протасів Яр, там де, значить, зараз спортивний майданчик зимовий, так? 22-23 тисячоліття до нашої ери. Відомий археолог Вікентій Хвойко, який розкопав Трипільську цивілізацію, він розкопав вже спочатку в Києві. На Подолі, так? На Подолі, так. Ну, це нинішня вулиця Фрунзе, значить, от в тому районі. Але Кирилівська церква, там, де лікарня Павлова зараз, саме там перші розкопи були 22-23 тисячоліття до нашої ери. Тобто, реально люди жили, бачимо, що 22 тисячоліття плюс 2, як мінімум, 24 тисячі років. Тобто, реально ось такий. Ну, звичайно, що він тоді не був містом Київ. Ну, звісно. О, це було, але два поселення. Це те, що розкопано. Ну, це ж не означає, що не було інших, розумієте? Тут благодатна земля, тут чорноземи, вода є, ліс є. Тобто, для життя, якщо от говорити, де Бог міг би поселити людину, то Україна – це ідеальний варіант. Третина світових чорноземів. Кліматичні умови, власне кажучи, сприятливі, незважаючи на те, що я говорив, що навіть льодовик, то він не спускався до, ну, нижче. І от те, що центральна Україна і південь України, аж до Криму, значить, Тавріда і так далі, то це все буяло, все життя було, люди жили, значить, взагалі, якщо говорити розвивалася цивілізація. За українську націю, чи завжди українці жили саме на території України?
Ну, теперішні території. Вони розселялися. Справа в тому, що, ну, дивіться, от дехто розказує, от, зокрема, наш інститут археології, який повністю працює на московську концепцію, КГБ-концепцію, що там три братніх народа, значить, там і так далі. Тобто вони продовжують руйнувати суспільну свідомість. От ви говорили перед тим, що там нові шкільні програми, значить, треба переписувати це. Тому що на території України не тільки ж кам'яна могила, це 22 тисячоліття до нашої ери, мізинська цивілізація. Мізин – це село в Чернігові. От, тобто це умовна така назва. Можна назвати це Мізинсько-Кирилівська цивілізація, тому що це були мисливці на мамонті. Так? От, вони якраз жили, і там льодовик і закінчувався. От на межі оцього, тому що мамонти вони дуже жаружно люблять. От якраз там, де тварини були, там і люди за ними кочували, тому що це було, так мовити, предметом їхнього життя, тому що вони полювали на тих мамонтів, і шкур мамонтів вони робили собі житло, от, перші хати, так, значить, ну, і харчувалися відповідно. Карпатська цивілізація, дуже древня, до речі, дуже багато піктографічних таких символів, так само, як в кам'яній могилі, знаходиться в Карпатах. В центрі Львова є гора Лева. Хтось був у Львові? Так, ось так, буквально нещодавно вернувся. Так ось подивіться, всі гори такі, а гора Лева має чітко ознаки піраміди. Хто її будував, значить, хто стисав у ті гори. Там, до речі, була військова частина КГБ до того часу. Там були заборонені розкопи. Що робили там тоді в ці часи, ніхто не знає. Але те, що там потужна енергетика, і це теж є ознакою певної цивілізації, то однозначно. Потім піраміди були в Луганську, там, де зараз от війна, російсько-кацапська окупація відбувається. Там були піраміди. Підводні піраміди зараз знаходяться, ну, і під Севастополем не розкопані. Розумієте? Оте, що Геродот пише чотирьохкутник Скіфія у вигляді чотирьохкутника, то це воно так і є. Дивіться, Східна Україна, Західна Україна, Карпати, Луганщина, Донбас, Північ, Мізин, Південь, значить, Кримська цивілізація. Розумієте? Це все українська цивілізація, вони мали різні, так би мовити, різну специфіку, але в часи неоліту їх об'єднує одне. Одні символи, скажімо, ну, ви анонсували, який внесок зробили українці в світову цивілізацію. Перший символ Христа, знайдений в Мізині якраз, 10 тисячоліття до нашої ери. І Карпати біля Львова, містечко Винники, значить, теж символ Христа, який датується 10 тисячоліттям до нашої ери. От, перші календарі в Мізині. Календарі – це були такі насечки на бівнях мамонта і так далі. Знов-таки це датується отаким часом. Календарі аналогічно і міфологія, практично вся міфологія, яка потім в елінській міфології є, крито-мікенська цивілізація, 3 тисячоліття до нашої ери, запозичена з міфології кам'яної могили, яку розкопував видатний дослідник українського неоліту і енеоліту Валентин Даниленко. Оце вам факти, розумієте? Я просто оперую тим, що вже є. Цікаво також дізнатися, от звідки, власне, на вашу думку, походить назва Україна? Ну, є різні версії. Скажімо, якщо брати міфологію Трої, то це десь 3 тисячоліття до нашої ери, 3100 рік. Царем-засновником Трої був цар Теукр. Тео – Бог, Укр – край, країна, Божа країна, божественна країна. Якщо ви візьмете сучасні підручники з латинської мови для медиків, для юристів, ви почитаєте там, що Теукри латиницею, так? Значить, так римляни називали своїх предків, троянців. Тобто, як мінімум, 3 тисячоліття до нашої ери. Оце от КР, Тео – це Бог. Теологія, от воно звідси і є. Ну, це одна з версій. Можливо, ну, це те, що я викопав, так би мовити, це те, що є в писемних джерелах, і це те, що є в міфології. Взагалі, мій науковий метод полягає в системному аналізі. Оці пазлики треба скласти, але якщо системно взяти археологічні дані, міфологічні дані, дані лінгвістичні, тому що філологія – це теж дуже така цікава наука. Скажімо, виникає питання, якою мовою говорили трипільці, так? Ну, не може таке бути. 40 тисяч населення, от, скажімо, значить, в Черкаській там, чи в Київській області, десятки тисяч людей живуть.
Говорять, що не було держави. Як може не бути держави, якщо 40 тисяч людей живе? Це сучасний Васильків. Це означає, що має бути влада. Це вже держава, так. Має бути влада політична, має бути влада духовна, тобто жерці. Значить, має бути мова, якась, якою люди спілкуються. Якщо подивитися на цю кераміку, до речі, неоліт поділяється до керамічний і керамічний. От керамічний неоліт – це 5-3 тисячоліття до нашої ери, тобто це вибух такий. Розписна кераміка, яку і Хвойка розкопував, і розкопували і в Тернопільській, і в Львівській області. Тобто по всій території України оця кераміка зустрічається. Така сама кераміка, коли ми були на зйомках в Китаї, в басейні річки Хуанхе, Яньшао, кілька тисяч поселень розписної кераміки. Копія. Такі самі такі, хати, як у нас? Такі самі хати під стріхою. Значить, хати, технологія побудовки хат аналогічно, тобто хворост, глина з кізяками і побілені хати були. Розумієте, це цивілізація не рису, а цивілізація пшениці. Зовсім такі, мало... такі так. самі малюнки. Тобто про це можна говорити дуже багато. І ми вже зняли 125 фільмів. Зовсім мало часу залишається у нас до кінця нашої розмови. Хотілося б все ж таки запитати у вас, чому так сталося, що українську націю омолодили, скажімо так? Ви говорили про те, що теорії зараз такі невірні. А ну це зрозуміло. Після Переяславської окупації України почалася зачистка історії. Тобто за наказом Петра І, після подій з Мазепою там і так далі, повивозили всі практично джерела з українських монастирів до Кацапстану, так? Вивезли. Тепер дивіться, прихід християнства – нова зачистка. От, при всьому тому можна говорити, тому що як робилося? Книжки спалювалися, значить, ідоли розбивалися. І якраз ви згадували про орійську традицію. У оріїв, ну, конкретно це брахмани, кожен брахман зберігав усний текст. Нема людини, нема усного тексту. Немає, і таким чином була зачищена історія. І сказали, що українці у вас тут... Це правда. На дякуємо. Жаль, час... Але ми єю будемо. Так? Ми будемо, завжди будемо. Дякуємо вам. На жаль, наш ефірний час вичерпався, тому ми дякуємо вам за таку розмову. Я думаю, що обов'язково всім українцям було цікаво послухати такі історії. І я нагадаю, що у нашій студії був український політолог, професор Валерій Бебек. І говорили ми про давню історію української цивілізації.